Поживна та корисна риба зовсім не до смаку вашій дитині. Какое рыбное блюдо приготовить, чтобы ребенок уплетал его с удовольствием? Аппетитна прем'єра. Рыбное суфле в формі лодочки. З рецептом юного шеф-кухаря Микити Летинського. Молоко, риба белая, картошка, яйца. Завдяки якому... Сделал все, чтобы не чувствовалось рыбного вкуса. Да. Ваша страва... Прям как ресторанный шедевр. Полюбиться навіть не в благанному вираді. І все буде ням-ням.